Фронтові новини. Минулої доби на сході бойовики 7 разів відкривали вогонь по позиціях наших вояків. Тричі із забороненої зброї. На ділянці Сокільники, Кримське, ворог гатив із мінометної батареї та зенітної установки. Нашим бійцям довелося відповідати, аби знищити ворожі броньовані машини. А по захисниках Попасної, Кримського і Кряківки найманці били з мінометів 82-го калібру. На Приморському напрямку ворог стріляв із гранатометів і великокаліберних кулеметів. Утрат немає. За даними української розвідки, двоє бойовиків загинули і троє отримали важкі поранення. Цієї ж доби зафіксовано два обстріли.